Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 1 лютого, ми з вами читатимемо Євангеліє від Марка та послання святого апостола Павла до євреїв. Починаємо з Євангелія. Одного разу розмірковували учні над словом Ісусовим, розпитуючи один одного, що значить воскреснути з мертвих. І запитували його, кажучи, як же книжники говорять, що Іллі належить прийти раніше? Він же сказав йому відповідь: «Правда, Ілля повинен прийти раніше і відновити все, як написано про Сина Людського, що належить йому бути постраждати і бути зневаженим. Але кажу вам, що і Ілля прийшов, і вчинили йому, як хотіли, як написано про нього. І прийшовши до учнів, побачив багато народу навколо них і книжників, які сперечалися з ними». І одразу ж весь народ, побачивши його, здивувався і, підбігаючи, вітали його. І переходимо до послання апостола Павла до євреїв. «Браття, не відкидайте дерзання вашого, яке має велику нагороду, терпіння потрібне вам, аби виконати волю Божу, одержати обіцяне, бо ще трохи, зовсім трохи, і грядущий прийде і не забариться. Праведний вірою житиме, а коли хто вагається, не благоволить до того душа моя. Ми ж не з тих, що вагаються на погибель, але стоїмо у вірі на спасіння душі». Віра ж є впевненість у тому, на що сподіваємося, підтвердженням того, чого не бачимо. Через неї були засвідчені древні, вірою пізнаємо, що віки створені Словом Божим, так що з невидимого сталося видиме. Вірою Авель приніс Богові жертву кращу, ніж Каїн. Неї дістав свідчення, що він праведний, як засвідчив Бог про дари його. Неї він і по смерті ще говорить. Вірою Єнох переселений був так, що не побачив смерті і не стало його, тому що переселив його Бог. Бо ще до переселення свого він мав свідчення, що догодив Богові. А без віри догодити Богові неможливо, бо треба, щоб той, хто приходить до Бога, вірував, що він існує і дає нагороду тим, хто шукає його. Вірою Ной, отримавши откровення про те, що було ще невидимим, побожно приготував ковчег для порятунку свого дому. Нею осудив він світ і через неї зробився спадкоємцем праведності. На цьому це все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.